На цій ділянці вулиці, в якому перебувало троє осіб. Це чоловік, який загинув, це жінка, яка отримала серйозні ушкодження і зараз за її життя борються медики. І це дитина, яка вижила і життю якої нічого, на щастя, не загрожує. Сподіваємося, от такі попередні висновки. Порушено кримінальне провадження за статтею 115, частина 2, умисне вбивство скоєно суспільно небезпечним способом. За попередніми ознаками спрацював вибуховий пристрій, закладений в автомобілі. Потерпілий у нас громадянин іноземної країни. Який іменно? Він громадянин Грузії. Скільки йому років? Його особа встановлена. Але поки що з міркувань слідства я б не хотів її, ну скажімо так, оприлюднювати. Можливо, трошечки пізніше, коли столична поліція, яка внесла і розслідуватиме це кримінальне провадження, це буде зроблено. Хоча це політик? Ну ні, це не політик. Це, ну в принципі, вже відомо, що це особа, доволі відома в таких кримінальних колах. Його звати Тимур Махаурі. Він громадянин Грузії, він мав стійкі зв'язки з різного роду чеченськими колами. Він також затримувався і притягався до відповідальності в цьому році у нас в Україні, але уклав угоду із слідством, визнав свою провину і отримав умовний термін за той злочин, який передбачався тоді, коли він був затриманий і притягався до відповідальності. За якою статтею він звинувачувався? Якщо я не помиляюсь, це незаконне зберігання зброї. Була інформація, що зимою його з Мадидаю, так затримала? Так. Зимою його затримали на Печатику, де хоча б трьох зброї. Не в машині, при ньому була зброя. Тоді він отримав кримінальне провадження, отримав підозру, отримав обвинувальний акт. Пішов в суд, в суді згідно угоди зі слідством визнав свою провину, отримав 5 років з 3 роками відтермінування згідно норм нашого КПК за цією статтею. Ви можете підтвердити інформацію, що він був бійцем батальйону Шейха Масура? Тоді при ньому було вилучено посвідчення, в якому було написано таке. Але очевидно, що це було не офіційне якесь формування. Ми знаємо, розуміємо, що декілька таких подібних людей перебували на нашій країні, які в тій чи інший спосіб долучалися до, ну скажімо так, цього збройного руху.